Сімейні лікарі приїздять до будинку культури села Гаймошенка Чернеччинської громади, аби проконсультувати місцевих мешканців. Їх тут чекають перші пацієнти. Во-первых, прежде всего то, что мы ощущаем, что мы кому-то нужны, что нас не бросили, не оставили. Вот даже сейчас бахнуло, а люди приехали. Все-таки они о нас думают. Я сейчас выпишу сразу лекарство себе, вот, и буду довольна. Лікарі мають 5 таких виїздів на тиждень. Цього разу на прийом записались 30 людей. У кожному селі бувають двічі на місяць, розповідає лікарка Емілія Дашко. Приймають у фельдшерських пунктах, а там, де їх немає – у бібліотеках та клубах. Ми багато виявили патології, дуже багато гіпертонічних хвороб, цукрового діабету, ну, нового, тому що наш військовий стан, наше зараз положення в суспільстві привело до стресових ситуацій, а це привело до росту цих захворювань. Ну і також тривожні стани, астенічні синдроми. На місці медики вимірюють пацієнтам тиск, рівень цукру в крові та роблять кардіограму. Після консультації за необхідності видають безкоштовну порцію ліків на 2 тижні. При повторному зверненні ми спостерігаємо значне покращення самопочуття наших хворих, стабілізацію рівня артеріального тиску, глюкози крові, поліпшення загального самопочуття. Такі виїзди можливі, говорить Емілія Дашко, завдяки участі громади у проєкті громадської організації Академії сімейної медицини України за сприяння бюро ВООЗ. Нині вони проконсультували понад 1200 пацієнтів. У мене сімейний у Хухрі. 2 кілометри, звісно, тут, а воно і недалеко, вроді би. Ну, вже года ж таки, це. Треба на маршрутку йти. Зараз підемо, будемо жалоби свої розказувати. Хорошо, що приїхали, це дуже хорошо. Можливо, це для більш старшого покоління, щоб їм зручніше з дому прийти сюди на огляд, щоб в город не їхати, бо інколи буває у старших людей давлення піднімається, але їм складніше. На Сумщині до проєкту долучилися 2 громади – Чернеччинська та Боромлянська, розповідає комунікаційна менеджерка громадської організації, яка курує проєкт, Маріана Черкасець. Про свої виїзди переважно населення розповідають їм старости, публікують в фейсбук-сторінках сімейні медики, які до них приїжджають. Відповідно, вони вже їх знають, вони вже із ними знайомі і навіть здійснюють прийом, в тому числі по телефону. І таким чином вони можуть контролювати весь процес якогось певного захворювання. Тому в найближчі кілька місяців ми плануємо продовжувати допомагати українцям, які перебувають на деокупованій Сумщині. Проєкт стартував у вересні минулого року. У грудні та січні зробили перерву. Нині він відновив роботу у 5 областях України. На Сумщині, говорить Маріана Черкасець, за 4 місяці надали допомогу понад 3 тисячам пацієнтам. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко. Суспільне новини Сумщина.